За ініціативи управління ДСНС в області, спільно з представниками міської організації Товариства Червоного Хреста, в Івано-Франківську проведено профілактичний захід «Безпека у кожному домі». Його мета – запобігання виникнення пожеж та загибелі в оселях соціально незахищених верств населення. З настанням холодами рятувальниками систематично проводяться рейди в житловому секторі, так як 80% пожеж виникає саме у житловому секторі, і найбільше їх виникає серед соціально незахищених верств населення, серед одиноких та пенсіонерів. З початку року взагалі на Прикарпатті вже виникло близько 140 пожеж, загинуло троє мешканців області. В основному це загинули люди похилого віку. Часто причиною пожежі є необережність або ж нехтування правилами користування електричними приладами та приладами опалювання. Це навіть дуже добре, що ви провідуєте і нагадуєте людям, бо що ж людина могла забути, що ж просто махнути рукою отак, то нехай, а ви нагадали, значить це дуже добре. Основне – бути уважному, не забувати. Включила плитку – виключила, включила котел я знаю, як я включаю котла. Я собі маю записано, що я собі записала, як я маю, яку кнопку, коли яку. Та й так собі живемо. Фахівці стверджують, що великий відсоток пожеж стається в оселях з пічним опаленням через перегрівання печі, тріщини у ній або ж неправильну експлуатацію. Дуже багато людей перейшло на опалювання печі в зв'язку з подорожчанням газу. Печі раніше не використовувалися, печі не є всі придатні для користування. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, ще раз обстежте своє пічне опалення, наведіть з ним порядок, щоб все ж таки не трапилося ніякої біди. Профілактичні рейди «Безпека у кожному домі» проводяться не тільки в Івано-Франківську, але й у всіх районах області.